Жителі п'ятиповерхівки по вулиці Костянтина Великого, 20, кажуть, наприкінці минулого року відбулися загальні збори, під час яких вирішили відмовитися від послуг керуючої компанії «Місто для людей» та створити об'єднання співвласників. Заступник голови ОСББ Костянтина Великого, 20, Андрій Хижні, розповідає, що головна причина такого рішення – відсутність надання послуг із боку керуючої компанії. Це уборка придомової території. Це прибирання прибудинкової території, прибирання під'їздів, це заміна комунікації, котра знаходиться в аварійному стані. Ці сплачені послуги нам не надаються. Тетяна Шевченко живе у будинку по вулиці Костянтина Великого, 20, із 16-річного віку. Каже, незадоволена обслуговуванням керуючої компанії «Місто для людей». 3 тижні тому через зливу стіни кімнати у квартирі стали вологими та зіпсували ремонт. Допомогти вирішити проблему у керуючій компанії не можуть. Дощ пішов, я всю ніч не спала. І не одну ніч, тому що вода заливала кімнату. Вода текла стінами. В аварійній службі кажуть, звертайтесь до керуючої компанії. Я звернулась, але хаус-менеджер мені сказав, у нас немає грошей на рахунках. Наскільки я знаю, у нас у будинку мало хто не сплачує за обслуговування будинку. Я сама 280 гривень сплачую щомісяця. Як так може бути? Заступник голови об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Костянтина Великого, 20, Андрій Хижній каже, у під'їздах давно потрібно зробити косметичний ремонт, замінити електромережу та стічні труби. З 21 січня ми ОСББ. Ми написали відповідний запит на місто для людей, аби ті нам передали технічну документацію на будинок і щоб ми закінчили з ними договірні відносини та почали самі наводити тут лад. Поки нам ці документи не передають, вважаючи, що немає на це законних підстав. Із подібними проблемами під офісом керуючого компанії «Місто для людей» сьогодні зібралися 15 представників ОСББ із районів Запоріжжя – Олександрівського, Хортицького, Комунарського та Дніпровського. Управляюча компанія МДЛ зловживає, скажімо так, невиконанням законодавства України по відношенню до співвласників, не віддає технічну документацію і не віддає акт прийому-передачі будинку, порушуючи всі нормативні документи, які є в нашій демократичній державі, по відношенню до співвласників і їх вибору. Вони на сьогоднішній день посилаються на те, що наше ОСББ неправильно утворена та не бажають повертати наші гроші та технічну документацію. Це по одному будинку. По іншому будинку, вигравши апеляцію у господарчому суді, вони протягнули більше місяця і подали зараз касацію. У мерії на наші звернення посилаються на конкурс, який був ще у 2017 році, і ми нічого не можемо зробити. Але за умовами цього договору він припинив свою дію у 2018 році. З того часу жодних загальних зборів не відбувалось, і ніхто нічого більше не підписував. Виявляється, що МДЛ вже порушує законодавство з 2018 року. Вважаю, що це беззаконня, те, що зараз коїть МДЛ. Ми будемо звертатися до правоохоронних органів для відкриття кримінальних проваджень за усіма випадками щодо перешкоджання господарській діяльності новоутворених ОСББ. По-друге, ми підемо до міської ради, підемо до комісій. І якщо це не допоможе, то підемо на сесію і будемо блокувати роботу міськвиконкому, доки наше питання не буде вирішеним. Представники ОСББ не зустрілися з керівником керуючої компанії «Місто для людей» Богданом Лозницею. Він був у відрядженні у Києві, про що повідомила прес-секретарка Валерія Ситник. Оскільки директора зараз немає на місці, ми записали тих представників від ОСББ, які підійшли до мене, записали адреси для того, щоб на наступній зустрічі вже предметно говорити з приводу того, чому не передається технічна документація, яких саме документів там не вистачає. Так? Записали контактні телефони, обмінялися контактами з представниками влади обласної ради, так? Депутати, які залишилися свої контакти для того, щоб вони також хотіли взяти участь в наступній зустрічі. І директор на наступному тижні вже, згідно із своїм графіком, запропонує їм дату і час, коли зустрітися.
Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.